Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико, всечесні отці, преподобні сестри і брати, дорогі в Христі, брати і сестри. Цим молебнем за перемогу України і мир на нашій землі, тут, у серці нашої церкви, в нашому патріаршому соборі у Києві, ми розпочинаємо цілоденне молитовне стояння. Стояння, яке має кілька особливостей. Найперше, це є вселенське стояння. З нами зараз єднаються в молитві українці в різних частинах земної кулі, кругом, де б'ється українське серце. На заході, сході, півдні, півночі, центральній Україні. Особливо я хочу сьогодні згадати наших братів і сестер на окупованих територіях, для яких онлайн-молитва – це єдиний спосіб, як бути зі своєю церквою поєднаними в молитві до Бога. Це молитовне стояння підхоплює Росія, Казахстан, Західна Європа, Сполучені Штати Америки і Канада, Бразилія і Аргентина, Австралія і наші вірні в Об'єднаних Арабських Еміратах на Святій Землі, в Ливані і на Кіпрі. Ця молитва є справді вселенська. Також ця молитва є стоянням. Деякі наші парафії і єпархії розпочинають безперервну молитву, аж доки Україна не переможе. А так важливо відповісти на заклик синоду наших владик і цей скорботний день, 24 лютого, пережити в молитві і в пості. Сьогодні тут, в нашому патріаршому соборі поневолі, повстають перед нашими очима ті жахливі кадри 24 лютого 22 року. Як палає Київ, над нашим собором кружляють ворожі гелікоптери. Ось-ось Київ мав попасти в оточення, і за три дні нас мало не бути. В цей день наш собор дивним способом почав наповнюватися людьми, перетворився на справжню арку Ноя, той ковчег, де люди з усіх тих околиць довкола нашого собору прийшли, щоб знайти рятунок. Але ми згадуємо не тільки один день. Ми сьогодні своїм молитовним поглядом переглядаємо усі два роки цієї жахливої війни. І ми бачимо живого Бога, присутнього з нами. Якби не дивне Боже втручання, я не знаю, чи сьогодні би ми були з вами живі і могли молитися. Якщо би не жертовність аж до смерті наших воїнів, мабуть, Золотоверхий Київ сьогодні би виглядав цілком інакше. Два роки безперервного чуда. Бог є присутній серед своїх людей. Цікаво, що ми десь переживаємо подібний досвід, як Мойсей на горі Синай. Він тоді казав: «Боже, покажи мені Твоє обличчя». А Господь йому каже: «Не можеш бачити моє обличчя і лишитися живим». І об'явив свою славу лише зі спини, наче проходячи перед очима Мойсея. І ми сьогодні, подібно як Мойсей, можемо побачити, як слава Господня переходила між нами тих два роки. Часом ми питали себе: «Боже, де Ти є? Коли нам тяжко, нам так боляче, ми втрачаємо найрідніших. День за днем систематично руйнують наш світ, в якому ми живемо». І тут нам святий Августин каже: «Хочеш побачити Бога близько себе,
люби. Бо Бог є любов. Хочеш бачити Бога у тобі і біля тебе – люби. І побачиш Бога. Ми справді бачили величезну любов. Любов до батьківщини, любов до рідних наших і близьких, любов у соціальному служінні нашої церкви тим, яким є найтяжче, які втратили все. І в тій діяльній любові України ми бачимо сьогодні живоприсутнього Бога. Так важливо нам побачити ту живу Божу присутність, зокрема тоді, коли ми буцімто опускаємо руки. Тоді та Божа сила нам їх підійме. Так важливо нам відчути силу Божу присутню у нас, коли вдається, що ми вже всі сили розтратили, знеохотилися, занепали духом. Та сила Божа об'являється в тому нашому безсиллі, в них наших немочах, як каже нам апостол Павло. Сьогодні в тій молитві, найперше, ми хочемо молитися молитвою подяки. Подяки Господу Богу за стійкість України, яка здивувала світ. Подяки за всі його дари, які ми отримали у тих двох жахливих роках. Його дари знані і незнані, явні і неявні. Про деякі з них, може, ми побачимо лише з плином часу, з певної історичної відстані. Ми сьогодні хочемо подякувати Богові за те, що ми живі і можемо далі служити нашій церкві і нашому народові, як вчив нас блаженніший Любомир. Ми хочемо подякувати за наших героїчних воїнів, тих, на плечі яких найбільше впав тягар війни. Ми за них сьогодні молимося. Просимо, щоб Господь Бог, зокрема, в цей день молитовного стояння послав їм архістратига Михаїла з усім небесним військом, щоб перетворив воїнів України на воїнів світла, перед обличчям яких би втікала всяка темрява, всяка ворожа неправда і всяка ворожа сила. Ми сьогодні хочемо подякувати за мільйони українців, які взялися до праці, щоб рятувати людське життя. Волонтери, медики, прості звичайні люди, які часом віддали потребуючим все, що мали, і довірилися, що Господь Бог подбає про них і про їхнє життя. Ми сьогодні в молитві пам'ятаємо про тих, які служать у службі надзвичайних ситуацій, про наших енергетиків і всіх тих невтомних мурашок, які захищають Україну кожний на своєму фронті. Дякуємо тобі, Боже, за них. Дякуємо за друзів України в різних країнах світу, які не втомилися нам допомагати і нас підтримувати. Дякуємо за кожного з них. Сьогодні тут, перед Твоїм обличчям, Господи, ми сьогодні хочемо молитися молитвою прохання. Просимо, Боже, надихни нас, захисти нас, дай нам повірити в Тебе, який є присутній між нами і кличе нас до свободи. Дай нам повірити в Тебе, який крокує дорогами сучасної історії разом із зболеним українським народом. Боже, захисти від смертоносних ударів наші міста і села. Як говорили колись наші повстанці, людина стріляє, а Бог кулі носить. Господи, врятуй, порятуй нас перед тим обличчям жахливого вбивчого ворога. Ми сьогодні хочемо молитися молитвою заступництва за тих, які оплакують втрату своїх рідних, за ті сім'ї, які доглядають важко поранених своїх чоловіків, синів і дочок, за тих, які не можуть спати вночі,
бо не знають, що сталося з їхнім сином, донькою, які пропали безвісті. Ми молимося за наших хлопців в полоні, щоб якнайшвидше вони повернулися додому, а між ними наші мужні ісповідники віри, два редемтористи з Бердянська, отець Богдан Гелета і отець Іван Левицький. Але теж ми сьогодні молимося молитвою про слави. Боже, будь прославлений в Україні, явивши Твою силу через нас, нехай Твоя слава засяє на цілому світі. Нехай станеться те, про що ми молимося кожного дня молитвою Отче наш. Нехай святиться ім'я Твоє у нас, у Твоїх дітях. Нехай Твоя сила і Твоя слава дарує Україні мир, надію і поведе нас вперед до перемоги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.